Кожного дня пишу смс. Брат Анастасії Стрибельницької одним із перших став на захист країни від початку повномасштабного вторгнення. Брав участь у боях за Маріуполь, був на Азовсталі. Там і потрапив у полон 8 місяців тому. 17 травня більше жодної звістки, говорить Анастасія Стрибельницька. З кожним обміном розумієш, дивишся фотографії, розумієш, немає. Немає. Двічі вже було таке, що ну схожий, ну просто, ну розумієш, що просто він би вже подзвонив. Він би сказав, що він вже на нашій на рідній землі. Але, на жаль, чекаємо. Чекаємо, віримо. Сьогодні особливий день. Сьогодні йому рівно 22 роки. Він вже народився. Дуже віримо всією родиною те, що вдруге нам Миколайчик його подарує. Той день, каже Анастасія, пам'ятає до дрібниць. Об 11:48 17 травня він зателефонував рідним сказати, що отримав наказ виходити з Азовсталі. Він подзвонив, він сказав: «Не переживайте, все буде добре. Вірте, я скоро буду вдома». Листи, на які, на жаль, немає відповіді. Проте, каже Анастасія, попри все, вона не припиняє їх писати й надсилати братові. І сьогодні, в день його народження, пише листівку з єдиним проханням – тримайся. Я вірю, я знаю, що обов'язково він побачить, він почує. Я знаю, що він відчуває про те, що ми переживаємо, що ми його дуже любимо. За 9 місяців із дня повномасштабного вторгнення були звільнені з полону 17 бійців із військової частини брата, каже Анастасія. Ми знаємо, що їх там дуже багато. Звільнили навіть не половину, звільнили маленьку частинку. Дуже б хотілося, щоб до Нового року, щоб все-таки Новий рік, ми дочекалися їх і зустрічали це свято разом. Щоб все-таки нас почули, почули наші пости, почули наші мітинги, почули наші звертання, щоб все-таки як найскоріше повернули комусь батька, комусь брата, комусь сина, комусь чоловіка. Дуже хочеться в Новий рік після такого тяжкого року зайти з рідними людьми. Анна Червата, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.